Але відповідь на запитання, ви за обов'язкову вакцинацію окремих категорій? Так. Так, пане міністре. Саме свій час. Коли ми говоримо про те, чи варто, чи ми вичерпали, ні. Бо ви озвучили цифру 56, але я сказав би, що це не категорично проти. Там є люди, які мають сумнів, їх треба переконати. Тому в нас є реально люди, які хочуть і можуть вакцинуватись, і будуть вакцинуватись. Тому ми робимо все можливе для того, щоб вакцинувались. А те, що ви сьогодні озвучили колеги, внесено в постанову 1236, яка чітко каже, будуть певні обмеження в жовтому рівні епідемічної небезпеки і в червоному рівні епідемічної небезпеки. Але бізнес не буде закриватись, якщо колектив вакцинований і якщо він приймає людей або обслуговує людей з ковідним сертифікатом. Добре, ви припускаєте, що буде момент, коли треба буде обов'язково вводити вакцинацію? Припускаю. Дякую.